Саме час представити вам нашого гостя. Значить, Валерій Пекар, співзасновник проекту «Нова країна», ну і людина, з якою ми сьогодні будемо говорити про те, яким чином Україні отримати професійний уряд. Пане Валерію, просто позаду вас приблизний розклад сил, як мінімум, половини українського парламенту. Про мажоритарників ви теж, я думаю, багато кого помітили з тих, хто точно вже проскочить до парламенту. Дзюблика точно знаємо тепер. Ось так, Дзюблика знаєте, але ще там ще не все вирішено, рано загадувати. Подивимось, коли буде 100% голосів. Саме час, дивлячись на ці результати, прогнозувати, хто ж потрапить до Кабінету міністрів. Всі маємо спокусу звести це обговорення до того, які політичні сили займуть які ключові посади в новому уряді. Хоча з іншого боку, враховуючи наш, знаєте, шкурний інтерес як виборців, як людей, які в цій країні живуть, ми найбільше зацікавлені насправді не в тому, щоб представник там опозиційного блоку чи самопомочі, чи Ляшка, хто за кого голосував, в уряд потрапив. Ми зацікавлені в тому, щоб туди потрапили чесні і професійні люди. За вашим прогнозом, які шанси нас, українців, отримати професійний, збалансований, вчасний уряд? Ви знаєте, зараз вже вималювалися дві точки зору в політикумі. Точка зору президента, який сказав, в цьому уряді не буде квот, в цьому уряді будуть працювати лише фахівці. І точка зору, власне, різних політичних сил, які сказали, все нормально, але оця посада – це наша квота. Загалом квот не буде, лише наша квота має зберегтися. Ми, як представники громадянського суспільства, маємо свою точку зору на це. І я хотів сьогодні розказати про ініціативу, яка називається «Перший професійний уряд реформ». Звучить власне красиво. Перший. Мені навіть не знаю, яке слово більше подобається в цьому випадку. Мені слово «реформ». «Реформ». А мені подобається слово, про слово «професійний», воно неоднозначно, можна професійно красти, наприклад. Так, прошу, вибачення, що поставили. Власне, ми сьогодні вперше оголосили про цю ініціативу. З чого почалося? Знаєте, я почав би з старого висловлювання, яке приписують Вінстону Черчиллю, а насправді це сказав якийсь британський аристократ. Мені воно дуже подобається. Чим політик відрізняється від державця? Політик думає про наступні вибори, а державець – про наступне покоління. От якщо ми подивимося на успішний досвід реформ в різних країнах, ми побачимо, що завжди всі реформи робили професіонали, технократи, не коаліціонери, не політики, не люди, які поставлені тими або іншими, за тими або іншими квотами від учасників коаліційного уряду. Це, в принципі, можна пояснити дуже просто. Реформи завжди болючі. Ті, хто робить реформи, фактично це хірурги. Хірурги, які роблять дуже непросту, жорстку, часом жорстоку роботу, і потім отримують свою долю народної ненависті і йдуть займати почесні місця в історії. Згадайте Михайла Саакашвілі в Грузії, згадайте Лєшика Бельцеровича в Польщі. Завжди успішні реформи роблять люди, які не будуть обиратися на наступний термін, яким не цікаво робити політичну кар'єру, яких є вища амбіція змінити країну, і для того вони готові чимось жертвувати. І от, власне, чи є такі люди в нашій країні? Ми чуємо повсякчас від політиків, що таких людей немає. Щоб... Ні, ми чули трошки інший меседж. Арсеній Яценюк, коли йшов на посаду прем'єр-міністра, казав, що ми, уряд камікадзе, називали його саме так, і це люди, які будуть робити болючі реформи для країни, які витягнуть країну з того, в чому вона опинилася. Ну, чи став таким урядом? Ви знаєте, звичайно, що уряд Арсенія Петровича Яценюка був урядом національного порятунку. Дивіться, коли хворий, в якого є хронічна хвороба, конче необхідна операція, хірурги приходять другими. Першими приходять люди, які роблять йому нормальні аналізи, збивають температуру, готують до операції. Потім приходять хірурги, а потім реабілітація. Тобто Яценюк мав бути людиною, яка виміряла температуру і сказала, що все погано? Яценюк мав бути тією людиною, яка забезпечила хворому, що він дожив до операції. І той уряд, який існував у нас півроку, фактично є першим урядом з цієї трійці. Є урядом національного порятунку, який забезпечив країні нормальне, який забезпечив оборону, громадську безпеку, відсутність дефолту, тобто нормальний стан державних фінансів, наскільки можна зараз його мати, і нормальне міжнародне становище. Це все фактично є національний порятунок, ця робота закінчена, тепер треба робити реформи. Неможливо було робити реформи до обрання нового парламенту, бо в парламентсько-президентській республіці реформи робляться, починаються з парламенту. І таким чином зараз настав момент, коли можуть прийти ці хірурги.
Зараз там момент професіоналів. Якщо зараз буде призначений знов квотний коаліційний уряд, це означає, що він буде нести відповідальність в першу чергу перед партійними лідерами, перед партійними спонсорами. І це означає, що реформ знову не буде, але вже це трагічна ситуація для країни, тому що ну реально країна не доживе до весни без реформ. Да, ну в будь-якому випадку, якщо прийде уряд за квотним принципом, то це точно не жити по-новому. Це точно не жити по-новому з точки зору передвиборних обіцянок президента, але це навіть. Тоді ще, чесно кажучи, буде не цікаво, хто що обіцяв, бо потрібен буде національний порятунок у набагато більших масштабах, і проблеми будуть набагато більші, ніж ті, з якими зіткнувся наш уряд національного порятунку в березні і в квітні, і в травні. Перед тим, як перейти до ключових запитань, тих, які я, про які я наперед намагався продумати, я вас запитаю, але дивіться, зараз на першому місці Народний фронт. Народний фронт йшов на вибори з одним очевидним меседжем, який вони максимально часто просували. Це проголосуйте за прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Ну, зрозуміло, що за прем'єр-міністрів у нас не голосують, але малося на увазі, що якщо Народний фронт переможе, Яценюк має лишитися прем'єр-міністром. І питання. Як до цього ставитися? Тобто, виходить, люди ну, голосували за Народний фронт, за цією логікою, якщо вони голосували за політичну силу, яка пропонує такий меседж, то вони дуже хотіли, бо ці 22, на цей момент 22,2% виборців, дуже хотіли бачити прем'єр-міністром Арсенія Яценюка і вважають, що те, що він робить на цій посаді, це правильно. Давайте будемо чесними. За Конституцією народ не вибирає у нас прем'єр-міністра. Чудово. Ви на це однозначно відповіли. Тоді хто ті люди, які мають прийти в цей самий український перший професійний уряд реформ? Ми, власне, подумали про те, що сьогодні дуже багато людей скаржиться в політичній еліті, скаржиться на те, що немає людей. Дивіться, зараз за люстрацією реально буде звільнено величезну кількість чиновників. Поки що в списку на сайті лише 181 особа, але він буде рости. Ми розуміємо, що там будуть десятки тисяч. Ми розуміємо, що там нема кому працювати. Ми розуміємо страшенний кадровий голод, і в країні не створена система підготовки кадрів. Давайте подивимося, хто робив реформи в інших урядах, успішних в тих країнах, де це було. І саме тому декілька громадських організацій, реформаторських рухів і професійних співтовариств започаткували ідею, яку назвали перший професійний уряд реформ. В чому ідея? Професійні співтовариства і громадські реформаторські рухи висувають кандидатів і пропонують президенту і парламенту розглянути цих кандидатів як майбутній уряд реформ. На сьогоднішній день до цієї ініціативи вже приєдналися 34 громадські організації і професійні. Хто це, наприклад? Ну, щоб ми наприклад, спільнота випускників Києво-Могилянської академії, Український Гарвардський клуб, спільнота випускників західних бізнес-шкіл, громадянська платформа «Нова країна», фахові організації, фахових аудиторів, фінансистів, бухгалтерів і таке інше. Декілька організацій приєдналися просто на прес-конференції, яка була 2 години тому в Уніані. В чому ідея? Ми висуваємо кандидатів. Кожне професійне співтовариство може висунути кандидатів. Відбувається їх перевірка за люстраційними критеріями, за критеріями професійного досвіду і освіти. Професійні критерії дуже жорсткі. Люстраційні критерії взяті з Майдану, набагато жорсткіші, ніж сьогодні існують в законодавстві. Окрім того, існує вимога, щоб у людини була власна фінансова подушка, щоб вона могла себе забезпечити, принаймні не рік, жити нормально, жити не знижуючи рівня свого добробуту, годувати свою родину так, як вона це робила би, якщо була б на високій посаді в бізнесі, наприклад. Ми розуміємо різницю між зарплатами в бізнесі на топ-позиціях і зарплатою державного службовця. Панашинки вам, коли він пішов працювати в адміністрацію, про це багато запитували, я пам'ятаю. Звичайно, що наявність такої фінансової подушки не є гарантією, але відсутність фінансової подушки точно є гарантією корупції. Тому це є одна з умов. Організації висувають кандидатури, вони обговорюються, проходять за критеріями, потім відбувається голосування в середовищі професійних спільнот. Дуже важливо, що кожна професійна спільнота, яка висунула кандидатуру, по-перше, несе за неї зобов'язання, тоді, коли вона буде далі працювати в уряді. По-друге, зобов'язується підтримувати всією експертною компетенцією цієї спільноти цю людину. Тобто, наприклад, якщо йде міністр фінансів, якого висунула організація фінансистів, це означає, що фактично вся організація буде працювати на те, щоб міністерство було успішним, і на те, щоб реформи відповідні були успішними. Це дуже цікавий меседж, крім вас, ніде ще поки цього не чув. Дуже.
На сьогоднішній день ми можемо сказати, що висунуто більше 100 кандидатур на різні посади, у 17 різних органів влади. Так чи інакше будуть формуватися команди. Зрозуміло, що одну людину поставити неможливо. Стара система її перетравить і розчавить дуже швидко. Тому має заходити команда. Ранжування всередині відбуватиметься за рейтингом при голосуванні. Створена експертна рада з представників цих середовищ. Із більше ніж 100 кандидатів на сьогоднішній день вона обрала 49, які відповідають критеріям. Тобто фактично менше половини, дуже жорсткі критерії. І зараз вже почалося голосування за ними. В той час нові спільноти приєднуються, нові кандидатури з'являються. Тобто це хвиля за хвилею процес, який має створити великий кадровий ресурс. Хто ці люди? Перше, це топ-менеджери з бізнесу. А вже якісь імена ми зможемо сьогодні почути? Ще ні. Процес пішов, ми сьогодні оголосили, для того, щоб було інтенсивніше голосування і для того, щоб інтенсивніше висувалися кандидатури. Цей процес буде тривати досить довго. Ще декілька, принаймні, тижнів, поки не сформуються остаточно всі команди. Це топ-менеджери з українського бізнесу. Це підприємці, які готові сьогодні залишити свій бізнес, піти на державну службу, отримуючи там фактично, ну не отримуючи там фактично грошей, бо вони звикли до інших зарплат, і фактично взяти на себе цю важку, жорстку роботу. Це випускники західних бізнес-шкіл, західних університетів, яких досить багато в Україні. Ми знаємо, що грузинський досвід, якраз показує, це дуже хороший кадровий ресурс. Це відомі експерти, які сьогодні працюють у громадянському суспільстві поза урядом. Фактично, всі ці люди, дуже важливо, вони будуть нести відповідальність лише перед українською нацією, перед її нинішнім майбутнім поколінням, вони не будуть відповідати перед партійними лідерами і партійними спонсорами, вони не будуть захищати інтереси партійних спонсорів. Але для того, щоб відповідальність була більша, кожна спільнота несе абсолютну відповідальність за того, кого вона запропонувала, кого вона висунула. Треба розуміти, кажучи, якщо хтось виявиться, прийде на посаду, виявиться корумпованим, то моральну відповідальність за то нестиме вся спільнота. Вся спільнота втрачає обличчя. Дуже важливо зрозуміти, що для фахівців такі спільноти дуже важливі. Вони живуть в тих спільнотах. Фахівці бережуть своє ім'я в тих спільнотах. Вони ніколи не підуть на те, щоб втратити там обличчя. І сама спільнота, звичайно, не піде на те, щоб втратити обличчя. Це фактично, ну такі, я не знаю, я б сказав такі, самурайські такі правила. Ідея крута насправді, але завжди є одне але. Наприклад, ми мали дуже цікавий досвід, який показав нам, що не лише професійні навички, компетенції людини дозволяють їй виконувати це завдання, провести реформи. Коли пан Шеремета потрапив до міністерства, виявилося, що існують такі ще фактори, як опір бюрократичного апарату. Існує ще там міжвідомча співпраця, якщо судити з того, що пан Шеремета тут у нас в студії розповідав. Ну, дуже складно, а можливо і нереально одній людині, яка приходить в відомство, або невеликій кількості людей, які приходять, повністю зламати і перебудувати механізм весь. Саме тому потрібно заходити великими командами. Якщо ми говоримо про Міністерство економіки, яке мені добре відомо, то ви заходите і перезапускаєте його. То необхідно зайти команду, яка би включала в себе міністра і всіх заступників, всіх ключових керівників департаментів і заступників керівників департаментів. Тобто, скажімо, в Міністерство економіки, яке налічує, яке є сьогодні найбільше, найскладніше, найзаплутаніше, і я думаю, що часом можна сказати навіть найжахливіше міністерство. Ви зараз цифру назвете? Там 1300 людей працюють. А замінити скільки треба? Я вважаю, що треба звільнити всіх і набрати 300 нових. Так от, для того, щоб перезапустити міністерство, потрібно десь 50-60 людей. На кожне міністерство? На таке велике. А менше відомства? Давайте розглянемо менше міністерство. Типове міністерство – це приблизно 200-300 людей. На сьогоднішній день можна сказати, що після реорганізації може залишитися, наприклад, 150 чи 100. І тоді необхідна десь команда 15-20 людей, щоб його перезапустити. Але все ж, в Україні не 2, не 3 і навіть не 4 міністерства, відомств більше. Як гадаєте, чи вдасться знайти наскільки потужний кадровий ресурс? Ви знаєте, колись, ще задовго до Майдану, я би сказав, навесні минулого року, ну тобто реально десь років 5 тому, так, за суб'єктивним часом. Угу. А? Правда? Абсолютно. Чесно кажучи, я заплутався. Ви зараз сказали 5 років, я вам повірив. А потім згадав, що це було набагато раніше. Навесні минулого року ми рахували, скільки загалом потрібно людей для того, щоб повністю змінити всю країну. Ви знаєте, потрібно всього лише 3 тисячі людей. 3 тисячі людей? 3 тисячі людей.
Насправді, запитання до глядачів в такому випадку. Чи знайдеться в нашій країні 3000 адекватних, професійних, чесних людей, готових... Патріотичних, готових чимось пожертвувати для того, щоб змінити країну? Ну, скажімо, одним роком свого життя. Двома роками свого життя. Запитання круте. Знаєте, що вас запитаю тоді в такому випадку, значить, як додаткове запитання до цього? Але чи ці 3000 людей, які знайдуться, ймовірно, не пересваряться між собою за посади, за те, як називатиме, іменем кого називатиметься ця організація? Тому що ми навіть під час виборів бачили, коли люди, які висувалися громадянським суспільством, в публічному навіть просторі, мали досить непрості стосунки між собою і мали якісь конфлікти. Здавалось би, люди висунуті якимись адекватними організаціями, люди, які до цього не мали брудних плям в біографії, так от один до одного ставилися. Ви знаєте, може бути всяке, але якщо цінності переважають, якщо ми ставимо на перше місце певні цінності, ми домовимося. Я вам в якості прикладу можу навести досвід громадянської платформи «Нова країна», яка протягом декількох місяців створила, розробила візію нової країни. Тобто системне, комплексне, інтегральне бачення того, яку країну маємо побудувати, що необхідно для того, щоб спланувати реформи. Більше, ніж 1900 людей брало участь в цьому процесі. І вони якось домовилися між собою. А це були дуже різні люди з різних куточків України. Комунікація – це питання, фактично, технології соціальних комунікацій і цінностей. Якщо цінності спільні, завжди можна домовитися. Якщо цінності спільні, завжди можна домовитися. Я цю фразу собі запишу, поки ви будете відповідати на моє наступне запитання. Дивіться, пан президент сказав, що не буде квотного принципу у формуванні уряду. Але є одне, але уряд формуватиме не сам президент. До формування уряду участь в цьому візьмуть кілька політичних сил, які увійдуть до коаліції, вони будуть пропонувати різні кандидатури, і, можливо, не всі зможуть відмовитися від того квотного принципу, бо саме за рахунок цього дуже часто ці політичні сили потім живляться. Як це може виглядати? Як їх переконати в тому, щоб вони зробили так, звичайно, як нам треба? Звичайно, що професійному уряду потрібен мандат від політиків. Але ми робимо одну дуже важливу річ. Ми позбавляємо права політиків говорити про те, що немає досвідчених, патріотичних, професійних фахівців, які б могли провести реформи. Ми абсолютно позбавляємо їх права про це говорити. Можливо, в своєму колі вони не можуть знайти таких людей. Тоді громадянське суспільство сьогодні пропонує їм свої команди. Причому дуже важливо, що команда не лише складається з міністра і заступника, а команди, які готові взяти під відповідальність певні сфери життя, певні міністерства цілком. Тут щось цікаве, я вас на хвилиночку переб'ю. Не тільки політикам, наскільки я розумію, пропонуються ці кандидати. Ці кандидати пропонуються і суспільству. І тоді громадськість фактично бачитиме, хто достойніший займати цю посаду. Людина з такою освітою, таким досвідом і з такою підтримкою, чи чиновник з такою життєвою історією і такою кількістю корупційних скандалів? Або корупційних скандалів, або, можливо, відсутністю корупційних скандалів, але чітко зрозумілими зобов'язаннями перед тими людьми, які його поставили. Що може бути? Ми можемо працювати ідеальний варіант. Сформується уряд, перший професійний уряд реформ, який буде працювати, отримавши політичний мандат. Тому що, насправді, я скажу, що тим, хто хоче робити реформи, політикам не захочеться робити реформи. Бо це бруд, це кров, це різати, зашивати. Це рейтинги, які падають. Лєшек Бельсерович сказав, що в нього рейтинг 1,5% і більше вже ніколи не буде. От ми спілкувалися минулого року, рік тому. Але насправді він є одним з найуспішніших реформаторів в історії Європи. Всі стоматологів не люблять теж. Звичайно. Дякую, дуже хороше порівняння. Всі не люблять стоматологів, але всі мають до них ходити. Тому насправді політики не захочуть бути в уряді реформ, чесно кажучи. Якщо політики зараз на випередки будуть займати посадові місця в уряду, це, скоріше за все, означатиме, що вони не будуть робити реформи. Що реформи будуть відкладені ще на півроку. Україна може не дожити. Кажу як фахівець. Що може бути ідеальне? Ідеальне – це отримання політичного мандату довіри. Не ідеальний варіант. Це політики, які займають місця міністрів, і наші команди, які працюють як радники, які працюють як заступники, помічники, керівники департаментів тощо. Тобто ми створюємо кадровий лаву запасних, кадровий резерв для кожного конкретного міністерства і відомства.
Це не ідеальний варіант. Нарешті третій варіант. Коли політики кажуть громадськості, знаєте що? Майдан, ви вистояли, ви молодці, вам величезна подяка. Удачі. Але зараз, в принципі, там можете повертатися до свого нормального життя. А керувати країною – це є наша справа, і ми якось впораємося без вас. Тоді це тіньовий уряд. Тіньовий уряд, який буде аналізувати кожен крок, який буде все одно допомагати навіть тоді, коли немає на це запиту. Пропонувати альтернативні рішення, обґрунтовувати їх, робити необхідні розрахунки. І працювати з медіа, я впевнений. Звичайно, звичайно. Це перший випадок в нашій історії, коли тіньовий уряд буде робити громадянське суспільство. Тому що зазвичай тіньовий уряд робить політики. Політикам дуже легко сказати, ти зробив не так, а я би зробив інакше на твоєму місці. Давай, іди, а я прийду замість тебе. Громадянське суспільство фактично поставило запит на нову якість державної політики. Давайте згадаємо Майдан. Кожен день, коли кому-небудь важко, коли хто-небудь каже, що я розчарований, зневірений, мені все набридло, я нічого не знаю, і все було марно, і ще все пропало, я кажу, давай згадай Майдан. Майдан є те джерело, з якого ми черпаємо свою енергію. Ми згадуємо, як тоді ми стояли, як ми перемогли, і звідти черпаємо впевненість в тому, що врешті ми все-таки переможемо. Однією з головних вимог Майдану було повне перезавантаження влади. Дивіться, що ми тепер маємо. Ми нарешті до цього підійшли. Ми мали уряд національного порятунку, новий уряд. Потім відбулися президентські вибори. Президент прийшов до влади, був обраний з величезним кредитом довіри від суспільства. Далі відбулися парламентські вибори. І ми на парламентських виборах бачимо, що як не було б, але цей парламент є абсолютно проукраїнським. Бо антиукраїнські сили в ньому займають меншу частину. Поки що якщо дивитися по партійних... Навіть з урахуванням мажоритарників від певних улюблених нами областей, ми все одно розуміємо, що все одно в цьому парламенті антиукраїнські сили не зможуть бути реальною опозицією. Тобто це не 240, скажімо, на 180, як могло би бути, якщо б вибори відбулися так, як всі минулі, з таким розкладом, коли межа була дуже така віртуальна. Тобто умови всі є для того. І зараз необхідно створити необхідний той уряд, який за півроку зробить ці не дуже популярні речі, який буде пояснювати суспільству кожен день, навіщо робиться ця реформа, як вона виглядатиме, чому зараз буде гірше, чому після того буде набагато краще. Ви знаєте, як хворий загалом боїться операцій. Да, йому з ним постійно треба говорити. З ним постійно треба говорити. Для того, щоб робити реформи, треба кожен день говорити з людьми. З різними соціальними верствами, з різними генераціями, з різними професійними групами інтересу, яких зачіпається реформа. Власне, це є завдання активної частини суспільства. Ми громадянським суспільством називаємо ту активну частину, яка готова сьогодні свої час, гроші, зусилля витрачати на те, щоб країна була змінена. Сьогодні громадянське суспільство готове з політиками розділити відповідальність за те, що відбувається в країні. І фактично надати ресурс. Тому що, чесно кажучи, на сьогоднішній день, давайте будемо відверті, держава ніколи не залучить такої якості і обсягів людського капіталу на службу, яку здатне залучити громадянське суспільство. Хто не переконаний, хто не впевнений, подивіться, будь ласка, на те, як сьогодні постачається армія. Хто сьогодні одягає бійців, хто сьогодні годує бійців, хто сьогодні забезпечує бійців всім необхідним. Ми розуміємо, що держава забезпечує лише військове спорядження, все решта, тобто зброю, скажімо так. Чесно кажучи, я певен, що тут так детально пояснювати не треба. Я хотів би просто побачити людину, яка з цією тезою не погодиться. Просто цікаво побачити, яка в неї альтернатива. Громадянське суспільство, тобто активна частина суспільства, сьогодні може забрати з бізнесу, з підприємництва тисячі фахівців найвищого гатунку, випускників найкращих бізнес-шкіл, українських, західних, людей з величезним професійним досвідом, людей не бідних, а це означає менше схильних до будь-яких проявів корупції, людей із досвідом перетворення, тому що кожен підприємець, який принаймні 20 років в цій сфері пропрацював, 3-4 рази вже робив повну організацію свого бізнесу. Пройшов через це і знає, як це робиться, і знає, які там є проблеми, які пастки. Ми сьогодні можемо тисячі людей з громадянського суспільства залучити для того, щоб реформувати країну. Так само, як тисячі людей з громадянського суспільства, чи навіть десятки тисяч, залучилися до громадянського руху, до волонтерського руху, до забезпечення армії.
В результаті ми маємо абсолютно нову армію. Це не є вже той шматок радянської армії, який був колись. Подивіться лише на відносини, на дуже критичну штуку, відношення до втрат. Яке відношення до втрат в українській армії, яке в російській. І ми бачимо, що це абсолютно два різні світи. Так само сили громадянського суспільства можуть допомогти зараз швидко, максимально безболісно реформувати країну, а для того, щоб було безболісно, треба швидко. Тому що уявіть собі, що у вас є собака, якого ви дуже любите. І за якимись медичними там причинами, я не знаю, треба йому відрізати хвостика. Ті люди, які люблять свого собаку і будуть різати йому хвостик маленькими частинками, щоб йому не було боляче, розтягуючи цю вправу на декілька місяців, насправді завдадуть йому набагато більших страждань. І навіть загрожуватимуть його життю. Так, так, від кровотоку. Тому що всі правильні реформи робляться дуже швидко. Хороший стоматолог не буде вас тримати в кріслі цілу добу. Ви навіть не помітите, як він все зробить, і скаже, йди додому. Ви будете його ненавидіти, але у вас будуть здорові зуби. Але у вас будуть здорові зуби. Пане Валерію, я вже вигадав для вас перше запитання, яке поставлю вам, коли ви наступного разу прийдете на цей ефір. Дуже дякую, що ви були зі мною. Дякую. Просто зараз громадський світ, Оля Токарюк, розповість про те, що відбувається у світі, і про що пишуть світові ЗМІ, віддають цю студію їй.